Привіт, Україно! Коротеньке відео про підбирання соломи. Для тих, хто має бажання подивитися більш, на мою думку, красивіше відео, гарніше, з музичкою, там, з коптером, можете перейти по посиланню зараз в верхній частині екрану. Там минулорічний відос, у мене було більше трошки часу, і я зняв там більш, ну, мені здається, красивіше. Тут же буде максимально коротке відео, так. В основних так, тонкостях, як і що і до чого. Значить, працюємо на третій передачі на МТЗ, тобто це понижений діапазон на коробці, понижений діапазон на кочерьошки ті так звані, ну, на ходозменшувачу, той, що під рульовою колонкою. Швидкість я не пам'ятаю, там я не дивився, ну, навскидку кілометрів 5 може, чи щось таке. Оберт двигуна десь 1800-1900 на всю не газуємо. Підбираємо валки з 6-метрової жатки після Славутича. Яшна солома. Приблизно виходить прицеп з гектара. Прицепи, ну, звісно, крупніша вона дещо, як після подрібнювача комбайнового, але, ну, нас влаштовує, пайщиків влаштовує, клієнтів влаштовує, тому не бачимо, якби, різниці, щоб там ще вкладувати кошти, там купляти щось інше замість Кіра там, чи ще щось. Кір – це супер універсальна машина, якби класно. Може майже все. І сіло заготовити, і січку підібрати, ну, трави накосить можна. Ну, коротше, класна машина. Проста і доволі надійна. Ось, що ще? По полю можна подивитися. Відос про збирання ячменю на даному полі теж є, якби там більш детально тут різні експерименти з висівами проводилися, тому якщо залетіли на канал вперше на цей відос, буде цікаво, теж можете переглянути або попереднє відео, або по посиланням, я вже точно не скажу, ну щось обов'язково буде. Значить, бачите, сидерати йдуть добрячі, зелененькі, амброзія, міщій, де-не-де лобода, там все. Оце ж підберемо соломку, волога в землі неначе ще є, проведемо дискування. Неглибоке таке, щоб, ну, повиривало, щоб бур'яни, щоб було гарненько зараз. Повернуся сюди, ось таке. Зріз, як бачите, ну, був достатньо високий, щоб не зрізати зелень. Тому проблем з зерном у нас не було, проблем з зеленню. Гербіцидна обробка тут проводилася, але були дощі, якби, в достатній кількості, як для нашої місцевості, якби, забагато навіть, ну, незвично. І тому зеленка знову пішла. Ну, нічого страшного, якби, зробимо роботу і потім задискуємо його, та і все. Ну, гліфосати, там нічого не будемо, хочемо прибрати оцю ж стерню, поваляти, якби, ці труби, щоб не випаровували вологу. Плюс перемішати їх трошки з землею, так як ми проводимо шрихлення, а не оранку, щоб ґрунт став більше, ну, рівномірно розмішати рештки, які є зараз на полі після ячменя. Дуже близько не підходимо, бо всіляке буває, якби ножички, це таке діло, відлітають, можливо, і прямо в лоба. Тому рекомендую, якби, до таких речей, там, до комбайнових подрібнювачів, ну, взагалі до будь-яких обертаючихся деталей, які можуть принести вам шкоду. Краще близько не підходити, ну, його лісом, на ввімкненому положенні. Значить, непогано набиває прицеп, в кінці я трішки залазю, там, з однієї сторони перегортаю, щоб буквально там, ну, добавить, коротше кажучи, щоб не було там, була респектабельне, якби, завантаження, щоб було на що дивитися, а не по пів прицепа возити, якби, теж, що собі, що пайовикам, що людям, якби, гроші ж беремо, то треба ж, щоб було за що брати гроші, а не так ото возити, якби, по пів прицепа, не знамо чого і не знамо як.
Юр, не буде воно в траву падати? А? В траву не буде? Ну, в плоскій паде. Бачили колись, як половиниться генератор? Якщо ні, то зараз покажу. Ось так приблизно нанотехнологія заряджання акумулятора. Я в шоці. Коротше, за всю практику такої фігні ще не ставалося. Але, тим не менш, факт зостається фактом, що в житті багато чого не передбачено і може статися щось вперше. В даному випадку це у нас отаке чудо. Зараз дістану другу частину. Ось це все діло. Приїхав висипати соломку там по замовленню. Вилазю з кабіни, чую такий на холостих трактор був. Різкий свист такий, неясно звідкіля. Ну як чи ремінь, чи не ремінь, чи боязна що. Бистренько глушить трактор, бо в любій... незрозумілій ситуації треба завжди зупиняти дизель, щоб не стало гірше. Виходжу на цю сторону, це ж до генератора. Ну, це я його зняв, звісно, звідтіля. Коротше, щось тут підклинило, обрізало до чортиків оці три шпильки, виходить, отут по-рівному, коротше, отак от обрізало. Ну, нема ні одній, ну, одна була, але я її, блін, потеряв ту, щоб показати. Обрізає шпильки кріплення оце ж самого скрутки генератора і починає він проворачуватись разом з тим оце, залізним корпусом. Зараз оце, з обмоткою, коротше кажучи, повністю з обмоткою починає провертатися. Це було щось. Ну, звісно, що за камеру ніхто і не думав, яка до чортиків камера. Ну, зняв поки що, якби ремінь зняв, все, немає часу переставляти генератор, потім переставимо, якби з гірки ставляю, то ніяких проблем, ну, на сьогоднішній день на цю роботу ніяких проблем не буде. Завершуємо сьогоднішню нашу роботу, останній причіп, ну, десь 30% вже набрали, валочків залишилось декілька штук ще, ну, ще, в принципі, напевно, штук 6 ще потрібно буде забрати. Там, може, штуки 4 залишиться. Просто розкидаємо кіром по полю. Ну, подрібнимо та й все. Щоб балків не було. І завтра, може, Юрко задискує це все діло. Щоб бур'яни не росли. Все, на цьому будемо завершувати. Більше мені сказати нічого. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Ставте дзвіночок, щоб отримувати всі нові оповіщення стосовно нашого каналу. До побачення.